Сильні пориви вітру зносили дахи на будівлях та курівному злетіла покрівля в одному з господарських приміщень. Лист металу перегородив дорогу. На місце виїхали рятувальники, які розрізали дану конструкцію. Шквальні пориви вітру вирвали з корінням і дерева, одне впало й на автомобіль. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Прямо в селі Городище Рівненського району через сильний порив вітру впало дерево на проїжджу частину дороги місцевого значення. Оперативно прибув черговий підрозділ рятувальників, які за допомогою бензопили зрізали дерево та звільнили дорогу. Того ж дня в місті Рівне по вулиці Відінській дерево впало на легковий автомобіль ВАЗ-2121. Також на допомогу по звільненню автомобіля виїхав черговий караул першої державної пожежно-рятувальної частини. Через сильні пориви вітру знеструмлені близько тисячі приватних будинків. Найбільше постраждав Рівненський район. Поки електрики відновлюють світло, дорожні служби розчищають дороги, бо снігопад не припиняється. На дорогах обласного значення задіяно півсотні одиниць снігоочисної техніки, на які працює 64 людини. Потерпає сніг і Рівне. Втім, дорожники кажуть, до зими були готові, тому снігопад їх не налякав зненацька. За прогнозами синоптиків, сніг на Рівненщині триватиме ще кілька днів, тому правоохоронці просять водіїв бути уважними за кермом, а без необхідності взагалі не виїжджати на дороги. При русі в умовах недостатньої видимості вмикайте ближнє світло фар, дотримуйтесь безпечної дистанції, а також не перевищуйте швидкость. Крім того, рекомендуємо водіям під час погіршення погодних умов та тимчасових незручностей по можливості утриматися від поїздок.